На Хмельниччині протестують через закриття гімназії у селі Мухарів. Її зачинили посеред навчального року. З людьми ніхто не порадився, тож вони вирішили боротися. Батьки та вчителі на знак протесту навіть перекривали дороги. Чи вдалося відстояти навчальний заклад, дивімося далі. Школа працює понад півстоліття. Нині тут навчаються учні перших 9-х класів. Учителька математики в розпачі. Каже, невдовзі може залишитися без роботи. Сьогодні мала вже бути закрита, бо директора попередили, якщо сьогодні включиться чи опалення, чи електроенергія, то буде на неї заведена судова справа. У будівлі школи розмістився і дитячий садок. Сюди батьки привозять дітей навіть із сусідніх сіл. Закривають усе, і школу, і садочок, все вони кажуть під ключ. Вони кажуть теж на березділ, але щоб батьки самі возили, що не будуть приїжджати автобусом забирати, бо таких маленьких діток вони перевозити автобусом не можна. Закрити і дитсадок, і школу посеред року вирішили місцеві урядники. Такі рішення ухвалили на сесії напередодні нового року. Освітяни переконують, це порушення закону. Не було слухання, громадського слухання, не було відповідного, не дотримались відповідного регламенту. Вчителі та батьки обурені, кажуть, з ними ніхто не радився, тож вирішили спільно захищати школу. Ми робили акцію протесту. Стояли ми за селом, робили акцію протесту. До нас навіть ніхто не вийшов. Люди запросили до школи чиновників, благають дати можливість їхнім дітям хоча б завершити навчальний рік. Під тиском людей чиновники поспіхом змінюють рішення сесії і обіцяють, гімназію поки не закриватимуть. Ваша школа продовжує свою діяльність до 1.06.2019 року. Далі існує початкова школа і дитячий садочок. Чиновники кажуть, на утримання всього навчального закладу в місцевому бюджеті немає грошей. У зв'язку з тим, що додаткової субвенції нам не додали, протягом 2018 року її зменшили рівно у 2 рази. В Берездівській об'єднаній громаді уже вирішили, замість 12 шкіл утримуватимуть лише 9. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Хмельницька область.